поєдинок футболістів Black Alpha та футболістів Матадоро розпочато. І Матадоро та Black Alpha. Black Alpha, як ви зрозуміли, вже у чорній формі. Саркіс намагається пройти Саркіс, але ми що маємо, поки в нас є моменти, є можливості. Саме вмить видряпав цей м'яч, саме футболіст Black Alpha. Тепер вже саме Black Alpha в атаці, непоганий удар, вони презентують. Є передачу, хто такий? Назад є Плохотнюк, збирає м'яч, сам Плохотнюк іде, один в один можна відібрати м'яч у Плохотнюк. Матадоро стікає, тут можна спробувати, не точно передача, залишається. Саркіс, тут є передача, о! Забити непоганому. Ох, і удари. Ой, віддає назад. Є. Через центр пройшла. Все ж таки передача. Можна бити. І є удари. Заблоковані. Подивимось, що було у другій половині. Тому що зараз футболіст Матадоро знову в атаці. Матадоро непоганого. Можна забити. Black Alpha, на який намагатимуться зараз зрівняти вже рахунок. Класно! Гайдачук! Ох! Забиває! Забивають! Блін, це Матадоро другий м'яч. Може пробити Гайдачук, не запробував. Матадоро зараз в атаці, непогано. Саркіс може вийти в один в один. Біля м'яча пробуває Плохотнюк, залишається. Що ж, Матадоро переграє.